Навколишня природа – це наш дім, і про неї потрібно піклуватися. Установки біологічної очистки допомагають нам у цій благородній справі. З 2013 року автономна система встановлена у Тустанській загальноосвітній школі. Як вирішуються проблеми малих очисних споруд? Про це далі у нашому наступному сюжеті. Технологія «Біотал» дозволяє комплексно вирішувати традиційні проблеми малих очисних споруд. Єдина у світовій практиці система автономної каналізації, яка має багатоступеневе регулювання потужності, автоматичне видалення, стабілізацію та зневоднення надлишкового активного мулу, систему сигналізації при виході з ладу будь-якого з агрегатів, ефективність очистки стічної води до 99%. Ця система функціонує у Тустанській загальноосвітній школі з 2013 року. Як би не було в Україні, та й в нашому районі, зокрема, школи збережені, школи поновлені, школи працюють на повну силу. Ми стараємося, що можемо робити. І дуже похвально і дорадно то, що нам допомагає районна рада, районна адміністрація, відділ освіти, зокрема, фінансує з екологічних коштів. Коли ми поклали санвузли в школі, десь постала така проблема з каналізаційними стоками, тому що у нас була просто вигрібна яма, так як на двірні туалети. І нам вдалося поставити очистку каналізації, систему очистки каналізації «Біотал». Це система, яка переробляє відходи і десь далеко за межами школи просто витікає вже чистенька вода. Так що немає запаху в школі від туалетів, і це зручно, і нам не треба десь думати, як ці фекалії, каналізаційні стоки відкачувати. Оце така система, яку вдалося нам покласти в 2013 році. Ну, ми надіємося на подальшу співпрацю з районною радою, думаємо, що ми ще не одну добру справу зробимо, бо це десь таке добре, що в нашому районі є екологічні кошти, які ми можемо спрямувати на благо освіти. Любов Галько, Ігор Гусак, новини телеканал «Раї».